Тим часом СБУ викрила агентів ФСБ, які полювали на танки «Абрамс» під Авдіївкою. Ними виявилися двоє жителів Покровського на Донеччині. Працювали вони окремо один від одного, але ж дані зливали спільному зв'язковому з Росії. Зрадники розвідували місця дислокації та пересування підрозділів ЗСУ, що задіяні в найзапекліших боях на Авдіївському напрямку. За кожне виконане завдання отримували гонорар на картку. В обох навідників СБУ вилучила телефони з доказами. У месенджерах було багато фотографій військових об'єктів, а також карти із позначками. Тепер же зловмисникам загрожує довічне ув'язнення.